Через провал каналізаційного колектора рух вулицею Короленка в обласному центрі перекрили. Повідомлення про яму на перехресті вулиць Короленка та Тельмана надійшло у водоканал у середу після обіду. Під час обстеження працівники виявили пустоти під проїжджою частиною. Рух транспорту обмежили та розпочали аварійні роботи. Спершу відкачали стічні води та розкопали колектор. Він збудований у 60-х роках минулого століття і прокладений вулицею Тельмана в сторону Братиславської. Верх труби діаметром 40 сантиметрів повністю зруйнувався. Через це вода підмила ґрунт і утворилося провальне. Водопостачання в мікрорайоні не вимикатимуть. На місці відкачують стічні води з колодязів двома спецмашинами. Розкопувати колектор планують вздовж вулиці Тельмана, поки не знайдуть вцілілу ділянку труби. Тролейбуси їдуть лише до аеропорту. Рух вулиці Короленка планують відновити за кілька днів. Через дорогу буде проложено кожух більшого діаметру, потім прокладена в нього основний трубопровід. Думаю, сьогодні-завтра ми з проїжджої частини перейдемо на вулиці Тельмана для того, щоб відкрити рух вулицею Короленка. Буде обстежено весь колектор. Якщо дійсно весь колектор в такому стані, буде прийматися рішення про подальше його планування заміни.